Друзі, усім привіт! Запрошуємо вас на хокей. Арена Альтаїр, Донбас проти Дніпра. П'ятий поєдинок цієї півфінальної серії плей-офф УХЛ. І до поворота Хомутова відбувся, його закривали, але Олександр зреагував. Ну і тут під бортом Пангелов, Юлдашев і Швецов боролися за шайбу. Момент у Донбаса і гол. 1-0. Віталій Карамнов закидає на третій хвилині зустрічі. В ближньому бою Віталій Карамнов переграє Хомутова. Ну і дуже швидко Донбас виходить вперед у цьому матчі. Лялька знову шайбу отримує від Пилипа Пангелова-Юлдашева. І знову Хомутов. Так, у Донбаса зараз виникають проблеми через порушення кількісного складу. 2 хвилини отримує команда Павла Мікульчика. І Дніпро зараз грає в повному складі. Дніпро грає у більшості під завісу стартового періоду. Ще раз кидочок від синьої лінії. Спокійно шайбу Трифонов забирає. Ілля Дикало цього кидка завдавав. В першому, другому нічия і перемога в другому періоді. В четвертій зустрічі взагалі в другому періоді усе вирішили херсонці. Так що зараз такий відповідальний відрізок і для Херсона, і для Донбаса. Простріл. Лічку ніхто не вставляє. Передачу віддавав Віталій Лялька. Тут Нікіта Буценко в падінні шайбу. Буває, Цілогородцева Журавлєв не пускає, але гострота не зникає. Херсона шанс. Каракулько випускає шайбу з-під свого контролю. І полетів контрнаступ Донбас. Лялька готовий. Під передачу відкривається, але йде кидок від його партнера. 2-0. Ближній кут Олександр Хомутов пропускає. В ближню 9. Як зараз поклав 43-й номер Донбаса. Другий гол в цій серії для Кобілєва, другий гол в плей-офф. 2-0. Виходить Хомутов з воріт. Шайба в воротах. 3-0. Дуже швидко. На старті другого періоду Донбас іде у відрив. Пангелов Юлдашев закидає. Уже сів Хомутов. Тут і верхній кут шайби залітає. Схоже, що знову в ближню дев'ятку. Буценко навіть кинув знову, але ворот шайба не йде. У Нікіти сьогодні це пересунько. Його передача і кидок в порожній кут. Віталій Лялька з передачі Олександра Пересунька робить рахунок. Ну, тут своєю передачею відрізав Хомутова Пересунько, а Лялька цією класною передачею, класним пасом Пересунька скористався на всі 100. У Пересунька другу передачу плей-офф, четверту очку загалом. Все, всі заспокоїлися. Вкидання в зоні Дніпра. Ну і бачите, що бопільне вилучення, щоб трішечки охолонули Буценко і Гуляєв.
Остання хвилина другого періоду триває. Ратушний. Пригальмовує. Віддає Галєєва. Перехопили вже донечани. Захаров. Ліворуч віддав. Кидок, шайба в воротах. 5-0. Як же вона так залетіла зараз. Потрібно подивитися на повторі. Тункузін відзначається. Чи щось там було. Зараз подивимось. Чи Мільохін підставив. А, Мільохін підставив. Все. Здалося, що прямим кидком закинув Тункузін. Ні-ні. Підбирає він усі свої речі. Та на останніх секундах періоду все одно йде Донбас в атаку. Кидає Сігарьові шайба. Між щитками під ними Петрова проходить. 6-0. Андрій Сігарьов. В п'яти матчах серії з Дніпром. Ну а Петров, Олег Петров, відверто не розігрітий. Ну, зрозуміло, що він не розігрітий. На жаль, для нього двічі він уже пропустив, причому на останній хвилині другого періоду обидві шайби. Зараз відкладений штраф у Донбас. Петров змінюється на 6-го польового. Неквапливо, але все ж таки заїжджає Дніпро в чужу зону. Швіцов. Шістьох атакують херсонці. Кидок. Шайба в воротах опиняється. 6-1. Таки пробили Трифонова. Вилучення не буде, як ви розумієте. Ну і другий гол в цьому плей-офф для Ратушного. Цього разу не в більшості, але фактично в більшості він закидає. 6-5. Так само в другому матчі серії Ратушний відзначався. Ці ж таки ворота. Трифонову він забивав. І вилучення цього разу вже відбудеться. Збиває Панасенка. І Панасенко його виконує. Панасенко проти Трифонова. Трифонов достатньо легко нейтралізує. Ну все правильно робив Панасенко, тільки шайбу не підняв. Кидок. Опиняється шайба в вороті. Воротах 7-1. Дуже красива зараз зразково-показова комбінація. Втретє. Пробивають Петрова. І дубль Кобелєв. Оформив. В якості головного тренера не будемо звертати увагу на офіційні формулювання, ви розумієте, про що я говорю, як нападник збірної України, зарекомендував себе непоганим тренером нової хвилі. Швецов кидає, гол! 7-2! Хоче Дніпро закінчувати сезон, забивши. Швецов відзначається з передачі Крисанова. Ну, красиво так, від душі приклався.